Продовжуємо говорити про минулий час – past simple. І сьогодні ми з вами розглянемо, яким чином утворюються речення в минулому часі, а саме стверджувальна, заперечна та питальна форма. Є слова, які допомагають розрізнити час в англійській мові. Такі слова називаються слова-показники. Тому давайте розглянемо декілька слів-показників – саме в минулому часі. Yesterday – учора. Last – минулий. Декілька прикладів зі словом «минулий». Last summer – минулого літа. Last Sunday – минулої неділі. Last week – минулого тижня. Last year – минулого року. Наступне слово-показник – the day before yesterday, тобто позавчора. Давайте трошечки пригадаємо, що минулого уроку ми розглядали з вами утворення правильних дієслів в минулому часі. Ми вже знаємо, що вони творяться за допомогою додавання закінчення «ed». Але існують деякі правила додавання цього закінчення. Давайте їх розглянемо. Коли дієслово закінчується на буковку «y», а перед нею стоїть приголосний, то при утворенні минулого часу ми буковку «y» змінюємо на «i» та додаємо закінчення «ed». Наприклад, «I study» – «я вчуся». Це в теперішньому часі ми бачимо, що буковка «d» є в нас приголосною і закінчується слово на «y». Якщо ми хочемо сказати це речення в минулому часі, ми кажемо «I studied» і зверніть увагу, що буковка «y» після букви «d» приголосного, тобто ми змінили на «i» і додали закінчення «ed». Слово буде читатися «studied» і ви бачите, що буковка «y» зникла. «Я вчився». Коли дієслово закінчується на німу буковку «i», ви пам'ятаєте, німа, тому що вона стоїть в кінці слова, і вона в кінці слова не читається. Наприклад, live. То тоді, при додаванні закінчення ed, ця німа буковка i просто зникає. Наприклад, I live – я живу, I lived – я жив. Тобто, ви бачите, немає подвоєння буковки i, вона просто одна із них зникла. Коли дієслово закінчується на буковку «л» або звук «л» і при додаванні закінчення «ed» наша буковка «л» подвоюється. Наприклад, «I travel» – «я подорожую». Ми бачимо, що в нас є одна буковка «л», слово закінчилось на неї. При утворенні минулого часу, для того, щоб сказати «я подорожував», ми додаємо до дієслова закінчення «ed» і подвоюємо буковку «l». I traveled. А зараз ми розглянемо з вами, яким чином утворюються різні форми минулого часу. Почнемо ми з стверджувальної форми. Тобто це звичайне розповідне речення. Є така формула утворення речення в минулому часі. Це «subject plus verb with ending «ed» plus what, when, where. Тобто, підмет плюс дієслово з закінченням «ed» плюс що, коли та де. Давайте розглянемо на реченнях. I played the guitar. Я грав на гітарі. Давайте розберемо. I – це підмет, subject. Played – дієслово з закінченням «ed», verb with ending «ed». The guitar – what – що, да? Або на чому. I watched TV yesterday. Я дивився телевізор вчора. Знову ж таки, I – підмет, subject. Watched – дієслово з закінченням ed, verb with ending ed. And TV yesterday – що вчора, да? Що коли. Телевізор вчора. Я дивився телевізор вчора. I watched TV yesterday. I traveled in the mountains. Я подорожував горами. I – підмет, traveled – дієслово з закінченням «ed» – in the mountains –
Де? В горах. Let's practice. Давай попрактикуємось. Вони жили в селі минулого літа. Подумай, як би ти переклав це речення. Let's check. Давай перевіримо. They lived in the village last summer. Давай трошечки поговоримо про переклад. Ми бачимо, що речення перекладене за формулою, яку я пояснила. They – вони – підмет, предмет, так? Lived – жили, дієслово з закінченням «ed». In the village last summer – в селі минулого літа, тобто де і коли. They lived in the village last summer. Repeat – повтори. They lived in the village last summer. Okay, the next. Вчора ми грали у футбол на стадіоні. Let's try to translate. Спробуй перекласти. Well, let's check. Добре, давай спробуємо перевірити. We played football at the stadium yesterday. Знову ж таки, we – підмет, played – дієслово з закінченням «ed», football – at the stadium yesterday – це слова, які відповідають «що», «де» та «коли». We played football at the stadium yesterday. Repeat. Повтори. We played football at the stadium yesterday. The next sentence. So, Оленка плакала на кухні. Let's try to translate. Спробуй перекласти. Well, look at the answer. Оленка cried in the kitchen. Оленка – підмет, cried – дієслово з закінченням «ed», in the kitchen – де. На кухні. Оленка cried in the kitchen. Повтори. Repeat. Оленка cried in the kitchen. Наступне ми розглянемо, яким чином ми будемо утворювати заперечну форму в минулому часі. Заперечна форма – це коли ми заперечуємо якусь дію. Наприклад, я не дивився телевізор, вона не грала у футбол. Для минулого часу допоміжним дієсловом є did. І воно саме з'являється, це дієслово, в заперечній формі. Формула. Subject and did not and verb and what, when, where. Формула, знову ж таки, підмет. Ми додали часточку не, тобто заперечення. Потім дієслово, зверніть увагу, що дієслово знаходиться без закінчення «ed», плюс «що», «коли» та «де». А тепер давайте поговоримо, чому саме дієслово у нас буде без закінчення «ed», адже ж ми говоримо про минулий час. А це все тому, що в нас з'явилось допоміжне дієслово «did», яке і буде нам показувати, що в цьому реченні саме зображено минулий час, а не теперішній. І тому, коли ми говоримо, що в нас іде subject, підмет, а потім did not, то оця часточка не did not вже й показала, що дієслово є в минулому часі. І нам не потрібно до самого дієслова додавати закінчення ed. Давайте розглянемо на реченнях, можливо, так буде краще зрозуміти. I did not play the guitar. Я не грав на гітарі. Отже, I – підмет, did not – не, play – грав, the guitar – гітарі. Тобто ви бачите, що в нас є допоміжне дієслово did, яке забрало те закінчення ed на себе, і ми все одно речення перекладаємо «я не грав на гітарі в минулому часі», хоча і дієслово написано в теперішньому. I did not play the guitar.
I did not watch TV yesterday. Я не дивився телевізор вчора. I did not watch TV yesterday. I did not travel in the mountains. I did not travel in the mountains. Я не подорожував горами. Запам'ятай, в заперечних реченнях дієслова не мають закінчень, тобто немає закінчення «іді». Let's practice. Давайте попрактикуємось. Вони не жили в селі минулого літа. Let's think how to translate. Давай подумаємо, як перекласти. So, let's check. They did not live in the village last summer. They did not live in the village last summer. Тобто, підмет they did not live, не жили, де did показує, що це в нас минулий час. Часточка not, заперечення не, і слово live, хоч воно і написане в теперішньому часі, але ми його перекладаємо як в минулому, тобто жили. In the village last summer, в селі минулого літа. Let's repeat. Давай повторимо. They did not live in the village last summer. Окей, okay. The next. Вчора ми не грали у футбол на стадіоні. Think, please, how to translate. Well, let's check. We did not play football at the stadium yesterday. We did not play football at the stadium yesterday. Знову ж таки, підмет, заперечення з допоміжним дієсловом did, play – дієслово без закінчення ed, і допоміжні слова. Оленка не плакала на кухні. So, let's translate. Давай перекладемо. So, it's... Оленка did not cry in the kitchen. Оленка did not cry in the kitchen. Оленка – підмет, did not – допоміжне дієслово з часточкою net, not, вибачте, cry – дієслово плакала без закінчення ed, і слова, які допомагають нам побачити, де це вона робила. Let's repeat. Оленка did not cry in the kitchen. Well, the next. Так, наступне наше питання – це питальна форма. Тобто, яким чином ми утворюємо запитання в минулому часі? Отже, давайте розглянемо формулу. Did – subject, verb, what, when, where. Отже, ви бачите, що на першому місці в нас з'явилося допоміжне дієслово did. Далі йде підмет, дієслово без закінчення ed та слова що, коли та де. Зверніть увагу, що did перекладу немає, тому що воно є допоміжним дієсловом і все. Давайте розглянемо на реченнях. Did you play the guitar? Ти грав на гітарі? Did you play the guitar? Зверніть увагу, допоміжне дієслово did. Далі підмет you. Play – грав без закінчення ed. Did you play the guitar? Did she watch TV yesterday? Вона дивилася телевізор вчора. Did she watch TV yesterday? Did they travel in the mountains? Вони подорожували горами. Did they travel in the mountains? Ви знаєте, що найчастіше ми з вами відповідаємо на питальні речення за допомогою коротких відповідей. В минулому часі коротка відповідь утворюється за допомогою слів yes, no та додаванням підмета та допоміжного дієслова. Це має такий вигляд. Yes, I або he, she, it, you, we, they did. Тобто для того, щоб сказати так, наприклад, так про мене,
Yes, I did. Так, якщо це вона виконала. Yes, she did. І так далі. Ні. No, I did not. Або коротко didn't. Або, наприклад, він це не зробив. No, he did not. Або didn't. До речі, did not або didn't. Ви вибираєте, якою формою вам легше говорити. Повною did not чи didn't скороченою. Let's practice. Давайте попрактикуємось. Вони жили в селі минулого літа. Так. Did they live in the village last summer? Yes, they did. Did they live in the village last summer? Yes, they did. Знову ж таки, речення питальне починалося в нас з допоміжного дієслова did. Далі підмет they, дієслово live без закінчення і did. І в короткій відповіді ми бачимо yes, так, they, підмет, який було взято ж запитання, тому що там запитувалось, чи вони жили, так? Тому ми й відповідаємо так, вони, і допоміжне дієслово did. Yes, they did. Let's repeat. Давай повторимо. Did they live in the village last summer? Yes, they did. Вчора ми грали у футбол на стадіоні? Ні. Did we play football at the stadium yesterday? No, we didn't. Did we play football at the stadium yesterday? No, we didn't. So repeat you. Did we play football at the stadium yesterday? No, we didn't. Оленка плакала на кухні? Ні. Did Оленка cry in the kitchen? No, she didn't. Did Оленка cry in the kitchen? No, she didn't. Зверніть увагу, будь ласка, на це запитання. У нас запитання звучить ім'я Оленка, але в короткій відповіді ми пишемо she, вона. Let's repeat, давай повторимо. Did Оленка cry in the kitchen? No, she didn't. Він прибрав кімнату? Так. Did he clean his room? Yes, he did. Did he clean his room? Yes, he did. Repeat. Повтори. Did he clean his room? Yes, he did. А зараз давайте на одному прикладі подивимося, як утворюється розповідне, заперечне, питальне речення та короткі відповіді на ці запитання. Отже, у нас є таке речення. Мама ходила на прогулянку в парк вчора. Воно є стверджувальне. Заперечне. Мама не ходила на прогулянку в парк вчора. Запитання. Мама ходила на прогулянку вчора? І короткі відповіді. Так? Ні. Let's translate in English. Давайте перекладемо на англійську. Розповідне речення або стверджувальне. Mother walked in the park yesterday. Repeat. Mother walked in the park yesterday. Заперечне. Mother didn't walk in the park yesterday. Mother didn't walk in the park yesterday. Repeat. Повтори. Mother didn't walk in the park yesterday. Запитання. Did mother walk in the park yesterday? Did mother walk in the park yesterday? Repeat. Did mother walk in the park yesterday? Так. Yes, she did. Ні. No, she didn't. Repeat. Повтори. Yes, she did. No, she didn't. Дуже прошу вас. Гарно подивіться ще, можливо, декілька разів це відео, тому що минулий час не є легким. Якщо виникають питання, будь ласка, звертайтесь до мене. Дякую.